Це вже стало традицією – нагороджувати медиків у День цілителя Пантелеймона. Орден, названий в його честь, є найвищою громадською відзнакою у сфері охорони здоров'я. Цього року церемонія відбулася у КВЦ «Парковий», куди з'їхалися медики зі всієї України. Як це відбувалося, дізнавався «Укрінформ». Це вже п'ята, майже ювілейна церемонія нагородження. Парковий прийняв близько 250 гостей, в присутності яких назвали імена переможців в 11 номінаціях. Лікарі, науковці, медичні сестри і навіть цілий колектив разом з орденом отримали ще й грошову нагороду у 100 тисяч гривень. Мета нашого ордену чи мета нашої нагороди – знайти варіант поєднання професійної складової і людської, моральної. Тому в поважну раду, яка визначає на фініші вже переможця, війшли практично представники еліти суспільної, а також і духовної. Ну от за підсумками цьогорічного голосування, перемога інколи була в один голос. Відверто, для мене військові медики залишаються пріоритетом, тому що я прекрасно розумію, наскільки у них складний етап, який вони і ми всі разом переживаємо у зв'язку з російською агресією. Для мене це свята річ, і я коли аналізую, то якщо при всіх рівних, скажімо, даних, я віддаю перевагу військовим медикам, військовим медсестрам, тобто ну, тим, хто рятує наших героїв, для мене це може є найважливіше. Переможцем в номінації «Найкращий лікар» став Ордатій Анатолій Володимирович. Для мене це, власне, дуже висока нагорода. Перш за все, вона для мене означає, що я займаюся необхідною справою для суспільства в цілому і рухаюся в правильному напрямку. Перш за все, що хотілося змінити в нашій державі, звичайно, це добитися миру. Щоб, власне, лікарі, особливо хірургічна спеціальність, працювали лише над плановими оперативними втручаннями в мирний час. Переможцем в номінації «Взірець служіння суспільству» стала сестра Севастьяна Карвацька. А знову ж таки словами великої святої, моєї улюбленої мати Тереси, коли вона, подібно як сьогодні я, стояла перед вельможами світу на цей час, коли отримувала Нобелівську премію, вона сказала: «Ідіть і робіть так само». Дякую. Найкращий управлінець в сфері охорони здоров'я став Забашта Віктор Федорович. Це визнання роботи колективу. І насправді харківська екстренка завжди була попереду. У нас дуже багато новацій, дуже багато впроваджень, і ми перші в країні, хто зайнявся GPS-навігацією і таке інше. Тож, в принципі, це закономірно в якійсь мірі, однозначно. Дивіться, будь-яка нагорода і будь-яке світле свято в житті медичного працівника – це додаткове підняття морального духу, особливо в складні часи роботи 24/7, реагуючи на пандемію. Навіть коли впала захворюваність, то в нас нове навантаження – це вакцинація для того, щоб не допустити нового захворювання. Тому ми будемо підтримувати такі події, які підіймають моральний дух наших медичних працівників. Щодо грошових винагород, ми поставили собі за мету не точковими винагородами впливати на матеріальне становище лікарів і медичних працівників, а з 2022 року підняти заробітну плату медичним сестрам як мінімум до 13500 гривень, лікарям як мінімум до 20 тисяч гривень. Це визначено в указі президента, і це зараз відпрацьовується двома міністерствами – Міністерством охорони здоров'я і Міністерством фінансів України – для того, щоб ця обіцянка стала реальністю.
бо скажу вам відверто, лише після оцього ковіду багато хто в Україні зрозумів, що таке медицина. І я знаю багатьох медиків, які, на жаль, не дожили до сьогоднішнього дня через те, що медична система не була підготовлена до боротьби з цією недугою. Тому, мені здається, їм треба просто вклонитися, подякувати і попросити їх, щоб вони трималися. Ну, а державу, щоб вона нарешті почала дивитися в бік медиків трошечки по-іншому.